У Києві на Майдані Незалежності і Михайлівській площі розквітли 100 тисяч тюльпанів. Їх українцям подарували Нідерланди на честь героїв Небесної Сотні та до 30-річчя Незалежності України. Загалом тут 8 сортів тюльпанів. Розсадили їх по кольорах – жовті, помаранчеві, червоні, рожеві, фіолетові. Залежно від сорту, тюльпани мають різну висоту, тож створюють об'ємну картину. Кияни та гості столиці вже встигли назвати локацію «Тюльпани з Амстердама» або «Маленька частина Нідерландів в Україні». Біля клумб активно влаштовують фотосесії.